Наша знімальна група зазирнула до гримерної народної артистки України Ольги Сумської, яка приїхала до Чернігова з виставою «Анна Кареніна». Щоправда, тут вона грає не головну, а другорядну роль. Вистава запланована на 19-ту годину. Із реальною затримкою приїхали актори, в тому числі українська Роксолана. Асистент швиденько заносить костюми. Артистка, не дивлячись на те, що на збори залишається мінімум, почувається чудово. Радо, наче старих добрих друзів, зустрічає і телевізійників Нового Чернігова. Раді вас бачити. Привіт, привіт. Дуже приємно вас бачити. Я поки речі зібрала. Готуюся, ви бачите. Зараз дуже мало часу, вам треба одягнутися, загримувати. Скільки це так, часу? Так, це займе, скажімо так, хвилин 20, інколи буває, що 10 хвилин. От, зараз мені треба розпакувати кофри, от, і зрозуміти, чи все на місці, чи на місці мої костюми. Давайте я одразу буду перевіряти. Сукня, шляпи, сумочка – це все їй знадобиться під час виходу на сцену, де вона грає графиню Вронську. А поки вона звичайна, стиль спортивний, каже, це її улюблений образ, хоча професія вимагає гламуру. Така я. Є, як. Спортивний. Нормально, абсолютно. Я ж інколи як. Це, до речі, мене старша донечка одягла, ми прийшли в магазин, каже, мама, значить, одягнеш це і оці купи. Стилісти. Тімберленди. Слухайте, ну я не вилажу з них. Це як одягнула і взула і забула. Взула і забула, мені дуже комфортно. Світські вечірки, червоні доріжки, на яких Ольга і своїм чоловіком часті гості, вона також полюбляє. Зараз розпочались гастролі. Вдома її майже немає. Сім'я живе без господині і її знаменитих борщів. Хто ж борщ готує вдома? Я знаю, що ви готуєте класно. Я отакий борщ, по-сумськівськи, борщ з багатьох інгредієнтів. Я вас щиро запрошую. Ще як буде нам. Можемо приїхати до вас в гості, так? Так, це просто буде надзвичайно ексклюзивно, і я зготую борщ, і ви скажете, що борщ від Ольги Сумської, він дійсно дуже смачний. Поки мріяли про прекрасне, годинник показував, що варто поспішати, тому ми залишили артистку, аби через декілька хвилин побачити її в образі. Все ж таки вбрання та макіяж роблять свою справу, артистку не впізнати. І вона готова до виходу на сцену. Ну, майже готова. Головний штрих. Чекайте, що ж це таке робиться? Я ж з молодими партнерами рушу. Ну, а як же? Ну, а як же ж ви що? Зазвичай так, що все ж таки. О, і все, тоді є. Глядач в залі навіть не підозрює, що відбувається в цей момент за кулісами, а там актори намагаються все зібрати докупи, аби нічого не забути, коли розібрали, що до чого, збираються разом, аби побажати одне одному успіху. Господи, пошли на будущее. Головну роль у виставі за романом Льва Толстого зіграла молода акторка Інна Рощина, яка прекрасно вжилась в образ. Це трагедія душі, яка хотіла просто кохати і бути коханою. Інші ролі виконували знані столичні актори Олександр Любченко, Віктор Черненко та Сергій Козлов. Неправда, Льва Чернігов. Її муж зі мною посадив, ми всю дорогу з нею поговорили. Ну, ми зустріли сина, а я брата її. Ты все мои истории стащи. Ну что вы, душа моя, я бы объехала с вами вокруг света, не соскучилась. Про які таємниці розповіла нам зірка українського кіно та чим вона живе зараз і про що найбільше мріє, вже скоро у програмі «Культур Ревю». Без гриму і сценічного одягу наша знімальна група побачила вокалістку легендарного гурту «Фрістайл» Ніну Кірсо. На зустріч артистка прийшла у чудовому настрої. Не дивлячись на прохолодну погоду, спілкування вийшло веселим. Для легенди 90-х заборонених тем не існує. Чимало років гурт із Полтави гастролював де-інде, але мало виступав в Україні. І тільки в 13-му році вони знову голосно нагадали про себе. Нас тут знали, нас любили, і зараз ми такі чекаємо. А може, знаете, еще нет пророка в своем отечестве. Вот поначалу все-таки все знали, что мы есть, а сейчас нас уже как вот это настоявшееся вино, настоявшийся как же многозвездочный коньяк, нас оценивают и нами гордятся. Вот сейчас у нас мы собираем плоды труда, как того, который мы сели.
Колектив дає по 20-30 концертів на місяць. Дякувати Богу, каже Ніна Кірсоне, кожного дня, бо всім потрібно бути іноді вдома. До речі, у Ніни величезний дім, який потребує щоденного догляду. Мені мама дуже допомагає, дуже сестра допомагає. Ну, і взагалі я багато чого не успіваю. І для того, щоб бути хорошою хазяйкою, мені потрібно дуже-дуже багато часу своєму дому уділяти. А, к сожалению, зараз багато ми в роботі. Ми вийшли от в ці топи самих гастролюваних артистів. И я хочу сказать, что это не то, что мы просим, организуйте нам что-то, что действительно проводящие с нами хотят работать. Не дивлячись на велику зайнятість, ніхто не падає духом. Хандра, депресія, відчуття самотності не для цієї співачки. Вона залишається повною сил, енергії хоч відбавляй. До речі, це помітили не тільки ми. Ніна Кірсо каже, компліменти з цього приводу їй завжди говорить великий друг Андрій Данилко. Це він навів на думку створити гурт «Діти фрістайл». Анатолій Разанов, керівник колективу і чоловік вокалістки, підтримав цю ідею. А хто входить в цю групу «Діти фрістайла»? «Діти фрістайла» – це ребята, це діти наших друзів. І, в общем-то, вони по возрасту… Поющі діти, так? Да, вони по возрасту, талантливі поющі, вони по возрасту, в общем-то, як діти Анатолія Разанова, у нього дочі, ну, у нього там різного возрасту є діти. Час нашої зустрічі пройшов швидко, та попрощались ми ненадовго. Увечері зустрілись на концерті, який був наповнений, як завжди, золотими хітами. Для кого молодості, а для кого ще й дитинства. Одним словом, пісні знайомі всім і кожному. Чого варта «Ах, какая женщина», яку виконують Сергій Ганджа та Сергій Кузнєцов. Вадим Козаченко, як відомо, пішов у вільне плавання. Жіночу партію так само ніжно і проникливо виконує головна зірка Ніна Кірсо. Найцікавіші моменти інтерв'ю та виступу фрістайлу у Чернігові незабаром у нашій програмі «Культур-ревю». «Хто кого хоче» – пікантна вистава для дорослих від Київського театру імпровізації «Чорний квадрат». Зібрали у міському палаці культури повний аншлаг. Та це і не дивно, адже тема цікава – про стосунки між чоловіком та жінкою, про випадкові і невипадкові зустрічі, які мають дивне продовження. І піднімаються моменти, які знайомі багатьом, коли почуття охололи і потребують кардинальних змін. Сюжет життєвий зустрічається, на жаль, нерідко. Її та його зрадили. Аби відволіктись від чорних думок, обдурені своїми другими половинками, люди виїжджали розвіятись в інше місто. І випадково зустрілись в одному номері готелю. Те, що відбувається за зачиненими дверима, дивитись із серйозним виразом обличчя нереально. Актори насичують складну життєву ситуацію яскравим гумором. Більшість жартів не за сценарієм, вони народжуються спонтанно. А мені ніякі ночувати, я із дому йшов, розумієте? Я йшов із дому, я бросив жену, от забрав всі подарки, які їй дарив. Це всі подарки? Ну, це за останній рік. Ну, там ще, короче, золото на ній, але я ж не буду. Актори, а це Олексій Курилко та Ірина Когут, не соромляться у висловах, називають речі своїми іменами. Одним словом, цензури тут не існує. Саме це, як не дивно, подобається публіці, яка не пропускає можливості відвідати гастролі «Чорного квадрату» у Чернігові. Ірину Когут це не дивує, каже, куди б вони не приїхали, зали повні завжди. Мы никуда не уходим от нормальной действительности. Людей интересует любовь, отношения, хлеб насущный, секс и смерть. «Ерос і Танатос» – це завжди цікаво. Ще один феномен популярності даного театру полягає в тому, що більшість артистів – люди публічні. Олексій Курилко – відомий український письменник, радіоведучий, режисер та сценарист. А тому Ірині Когут, яка таких талантів не має, доводиться іноді навіть миритись із зірковою хворобою свого партнера. Та різким він буває тільки під час репетицій. На сцені ж – професіонал, який знаходить вихід із будь-якого лохого кута.
Выкрутиться легко. С Алексеем вообще очень легко играть. Может быть, поэтому это одна из... Он очень легкий на сцене, очень. Он очень доброжелательный, толерантный, он всегда поможет, а поскольку у него есть на это способности, то с ним вообще все без проблем. Уничтожить мужика – это абсурд, это нонсенс, это невозможно. Крысы, тараканы и мужики. Вот то, что переживет любую атомную войну. Головну місію – доводити людей до сліз, але тільки від сміху актори виконали. Тепер чекають усіх чернігівців, хто не зміг відвідати вечір позитиву 8 березня. Міжнародний фестиваль східних танців у Чернігові зібрав 150 учасниць з різних куточків України. Організатором виступила переможниця шоу «Чернігів має талант» Анна Лонкіна. З того часу дівчина створила власну танцювальну студію «Каїра», де працює тренером. Конкурс оцінювали судді високого рівня за 10-бальною шкалою. Критерії відбору кращих наступні. Образ, який включає в себе і костюм, і макіяж, і прическу, і в цілому общий вид відповідає музиці и танцовщицы, то есть ее образы, сопоставимо ли вместе это выглядит или не сопоставимо, то есть в целом. А далее, технические способности, соответственно, сколько человек владеет телом. 25 лютого у міському палаці культури майстер-класи давали найкращі танцюристи. Суперзірка Джазіра приїхала із міста Краків. Дівчина відома не тільки у Польщі, а далеко за її межами. Неодноразово їй доводилось судити інших, як і цього разу. Попередній рівень учасниць вона побачила на тренуваннях. Ні для кого не секрет, что украинские танцовщицы – самые сильные танцовщицы бейли-дэнса во всем мире. Сегодня я давала мастер-класс 1.5 часа, хореографический номер 4 минуты, и девчонки справились. Это блеск, я в восторге от украинских танцовщиц. Оксана Луценко з Харкова – танцівниця з 15-річним стажем. На фестиваль до Чернігова приїхала як суддя. Для неї головне, щоб дівчата гарно рухались і умикали акторську майстерність. Каже, все інше, навіть те, в якому костюмі ти одягнута, не має значення. Оксана – модельєр, тому знає, що зараз в тренді. Багато-багато стразів, щоб блищало. І дуже довгі сукні, або дуже довгі, або мінімалізм. Ну, теж у рамках повинен бути, так? І взагалі, як змінюється висока мода, це теж має вплив і на костюми для танців. Тобто міняються тканини, міняється їх структура. І просто треба слідувати за модою. Деякий час назад були дуже в моді м'ятні відтінки. Зараз дуже багато якихось лілових, таких синіх. Конкурсантки помітно нервують, бояться, аби не заплутатись в рухах, а все інше, кажуть, це легко пережити, навіть критику. Раніше, звісно, переживала дуже сильно, якщо вдруг там, ну, щось говорять, не дуже хороше в мій адрес. А тепер, ну, нормально, адекватно. Стараюсь не приймати близько к серцю. Люблю танцювати, коли на мене дивляться. Пускай смотрять. Ці дівчата в танцях не так давно. Кожна з них має професію – банківського працівника, архітектора та навіть є вчитель англійської мови. Почали займатися танцями із різних причин. Діти, які навчаються в першій школі, вони ж всі незвичайні, тому і вчитель повинен бути незвичайним. Але моя дитина навчалася в іншій школі. Коли я прийшла подивитися на свою дитину і якось так звернула увагу на вчителів, вони мене трошки збентежили, їх зовнішній вигляд мене збентежив. Всі якісь сірі, понурі, думаю, ні. Якщо я буду така сіра і понура, діти в мене на уроках не будуть працювати. От. І в той час якось східні танці стали дуже популярними. Я без ума від нашого тренера, від того позитиву, який вона дає нам на тренуваннях. Вот. Мы уходим и счастливые, и с улыбкой. Иногда, конечно, нас ругают, когда мы ленимся. У них незвичний образ. З першого погляду його важко поєднати із східними танцями. Є такий напрямок, як ф'южн. Це суміш з різних стилів. І тому ось у нас є один із улюблених номерів усіх глядачів – це «Василина». Коли музика наша, але, в принципі, основа танцю саме східна. Комбінація така. 26 лютого учасниці вражали публіку вже своїми сольними номерами.